Телеканал КРТ представляє. Дивна для вас ситуація, що там з'явилися американці і через Мамуку віддавали накази все ж таки грузинським військовим. У нас в Польщі в політичних колах ходила така теорія, що американці, якщо самі безпосередньо не заангажовані на Майдані, то можуть користатися допомогою певних неурядових організацій. Я не маю на увазі, звісно ж, НГО, а приватні фірми, які займаються найманцями. Приватні фірми, які займаються власне, хоча б найманцями. Тут з'явиться така назва, як Black Waters, які, скоріш за все, були на Майдані, бо деякі з їхніх співробітників таки були розпізнані. І я знову не можу стверджувати, що події на Майдані відбувалися безпосередньо під керівництвом американського уряду. Тільки на підставі заангажування якогось американця на Майдані. Але для мене присутність американців на Майдані свідчить про те, що хтось найняв американських найманців. Це не є доказом того, що американський уряд цим керував, але це доказ того, що американським найманцям платили за якісь дії на Майдані. Дякую. Пане Артуре, як ви можете прокоментувати це відео? Як я вже говорив, ми маємо якусь таку місію в Польщі, і я так собі пообіцяв, що треба дивитися з обох сторін. Скажу вам щиро, що я людям не вірю взагалі, лише тим, кого добре знаю. Мені важко на підставі зізнань кількох осіб підтвердити таку теорію. Я розумію, що було б найкраще, якщо б я сказав, так, це були американці, це взагалі був Обама, і він сам особисто летів на гелікоптері і стріляв. Але я не можу цього сказати, бо є різні версії. Не знаю, можливо, я сподобаюсь багатьом особам, але я теж задав би вам питання. Раз ми розмовляємо з вами тут про Саакашвілі, то однією з найгарячіших тем у Польщі була безпосередня участь Росії у даному конфлікті. А на цю тему ми взагалі не говоримо. Я не знаю, ви, панове, як вважаєте? Можливо, ви маєте тут всередині країни більше доказів на цю тему, що Росія сюди не втручалася? І тут не пролунало жодного питання про Росію. Ми в Польщі говоримо не про грузинів, а про американців і росіян, бо вони є головними гравцями на геополітичній арені. Я б запитав з іншої сторони. Дорогі українці, давайте задумаємось з іншої сторони. Не будемо шукати якогось Саакашвілі, може він хотів щось виграти, я готовий повірити, що він там щось робив, але я не вірю, що він був там головною особою, що він щось робив там власноруч. Те саме, що колега говорив про ці сили американські. Мені здається, що американський уряд є настільки швидким, що він не зміг би навіть собі дозволити цими руками безпосередньо зробити щось подібне в 21 столітті. Якщо хтось був у цьому зацікавлений, то це були високопоставлені особи, можливо, якось пов'язані.